На сесії міськради Чорноморська, колишнього Ілічівська, депутати більшістю голосів прийняли відставку двох віцемерів Наталії Чумель і Сергія Биченка. Своїх повноважень позбулася, і секретар міськради Ольга Боровська їй заборонили обіймати будь-які посади в муніципалітеті. Всі троє чиновників вважаються людьми чинного мера Валерія Хмільнюка. Їх неодноразово звинувачували в корупційних схемах. А Сергій Биченко навіть був фігурантом кримінальної справи за підозрою в земельних махінаціях за попередню інформацію. Таке масові звільнення пов'язане з кризою в місті, в Чорноморську з листопада не могли ухвалити міський бюджет. Робота виконкому блокується. А нещодавно очільник міста звільнив свого першого заступника Юрія Крука, який перейшов до лав опозиції.